Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект, який посилює відповідальність за неправдиву інформацію у деклараціях. Законопроект пропонує на 2 роки позбавляти волі брехливих депутатів. А поки цей проект закону тільки розглядають, наші журналісти продовжують дивуватись, на які хитрощі йдуть нардепи, аби приховати свої справжні статки. Їх зарплатня не дозволяє купляти дорогі годинники, автівки та заміські будинки. А от приймати коштовні подарунки не забороняє ніхто. Подарунки для депутатів бувають різними. Комусь дістаються розкішні електромобілі, як от Наталі Королевській. Пані Наталі, добрий день. Здравствуйте. Чия Тесла? Муж привез. Обзавелись новою машиною? Да, уточнюю. Ні, вона вже нова. Комусь улюблені для можновладців лексуси, на яких дають покататися батьки. Як от у випадку нардепа Андрія Ніколаєнка, БЮТ. Трували це автомобіль мого батька, який він придбав на його власні кошти. Ним задекларовані і питання можете направити йому. Він вам просто дає покататися? Час від часу я використовую, коли погода, зранку був сніг. У мене інший автомобіль, який теж задекларований, BMW 740. А декому із депутатів частить значно більше. Їм батьки дарують цілі будинки. Ну, принаймні, так вони це декларують. Я нагадаю, що саме ми почали реформу Верховного суду і створення антикорупційного суду. І одна із таких щасливчиків – нардеп Ірина Геращенко. Будинок на 320 квадратів, а в придачу ще й 10 сотих землі. Такий подарунок від батьків вона отримала напередодні Нового року. Вартість майна – майже 2 мільйони гривень, тобто майже 70 тисяч доларів. Відносно недорого. Тож ми вирішили перевірити справжню вартість цього будинку. Село Літки, Київська область. Тут ледь не кожен знає, де живе Геращенко. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а ви не підскажете, Геращенко, як проїхати, де живе? Отак прямо-прямо їхати. А ми шукаємо, де живе пані Ірина Геращенко. Ви підскажете, де? Ото поворот і їдьте прямо до річки. Прямо до річки. Прямо до річки, там знаєте, попитаєте. І майже кожен не на камеру розкаже. Вам нехай не знімаючка. Не знімайте мене, будь ласка. Як нардепка обманула селян. Думаю, мало тут дорогу буде класувати. Я знаю, що ти робиш на так. Бати, їжджу, тому ми робили, машини їздили. Невиконані обіцянки за ремонт знищеної дороги. Це ще не все, на що нам тут пожаліються. Але давайте спочатку подивимося на сам будиночок. Панорамні вікна з видом на Десну. Величезна ділянка, вимовчена під ландшафт. Тут зроблено все по-європейськи і, очевидно, коштує більше за 70 тисяч доларів. Солідна система відеонагляду, колючий дріт та високі паркани. Ось вона, справжня солідарність з народом. І той же народ підказує, що насправді цей будинок будувала сама Геращенко, аж ніяк не її батьки. Почали будувати, Генька ще при старій владі будували. Так Геращенко ось уже 14 років в парламенті і добре почувається при будь-якій владі. Але розкішне сімейне гніздечко, виходить, почала звивати лише за часів попередньої. Сама Геращенко в переписці запевняє, що декларує цей будинок з року в рік. І це правда. Але питання в іншому. Чому будинок був оформлений як подарунок саме минулого року? Коментар на камеру Геращенко відмовилась давати. Добрий день. Як там з вашим будинком? Можете пояснити ситуацію? Я по смс-ках не зовсім зрозумів. На вашому телеканалу давала в січні вичерпні коментарі. Дуже дякую. А ви один раз на питання відповідаєте, не те саме? Інша нардепка Юля Тимошенко навпаки взялася допомагати своїм дітям. Вона нібито позичила своїй доньці цілих 111 мільйонів гривень на покупку рухомого майна. Невже літака? Ми продовжуємо вивчати декларації наших чиновників, щоб надалі показувати вам їхнє розкішне майно та подарунки. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.